в мережі Фейсбук з'явилось таке повідомлення про те, що директор Волинської філії державного підприємства «Український центр радіочастот» Сергій Петров має подвійне громадянство в Росії. Тобто є і громадянином України, і громадянином Росії. Також дописувач цю інформацію підкріпив фотографіями паспортів дітей Сергія Петрова, де вказано також, що його донька та син є громадянами Росії і мають прописку в місті Калінінград Російської Федерації. Ну, ця інформація дуже зацікавила і наших журналістів, і моє керівництво, і виконуючи редакційне завдання, мене, в принципі, послали на це підприємство перевірити, чи це правда, ну, тобто поспілкуватись з самим Сергієм Петровим. До нас вийшов юрист цієї структури. Я зразу вам кажу, ні одна людина сюди ногою не ступить, тому що я юрист, розумієш? Я юрист. Його звинуватили через чому? СМІ, так? В тому, що він є громадянином Російської Федерації, що він працював довгий час в Російській Федерації. Таким не являється. Ну то що, це вигадка. А чому понимаєте? Він не може якось відповісти на це? Що це неправда, що от є люди, які займаються Шановна, я до Російської Федерації краще відношуся, чим до України, зрозуміла? Та знаєш чого? А чому ви якось так зі мною нервово на то? Я нормально спілкуюся. В нецензурній формі він дав зрозуміти, що нас тут бачити не хочуть, і стоячи на порозі цього підприємства, і зайшов досередини. Ми це зафільмувати, на жаль, не встигли, так як ми не були готові. Ми думали, що нас пропустять всередину, ми зайдемо в кабінет до Сергія Петрова, там розкладемо апаратуру і почнемо наше інтерв'ю. Навіть була така обмовка, як то кажуть по Фрейду, він сказав, що ви знаходитесь на території на території державного підприємства, обмовив все цей пан. Я постійно намагалася з'ясувати, чи це є офіційна позиція цього підприємства, що нас не пускати журналістів на територію. Він сказав, це не офіційна позиція. Тоді я сказала, можливо, ми тоді дочекаємося керівника цього підприємства, щоб поспілкуватися з ним. Можливо, це взагалі стороння людина, ми посвідчення його не бачили. Тоді за спини цього чоловіка-юриста визирнув сам Сергій Петров такою чисто російською мовою. Він сказав, що він теж з нами спілкуватись не буде, і попрощався з нами, і пішов всередину приміщення. Тоді вже ми зрозуміли, що дійсно з нами ніхто спілкуватись не буде, щоб не гаяти час. Ми звернулися до прокуратури, написавши заяву, що от така поведінка цієї людини – це, в принципі, кримінальне порушення. В ході розслідування в діях службових осіб Волинської філії ДП «Український державний центр радіочастот» не встановлено ознак складу злочину, передбаченого статтею 171 Кримінального кодексу України, так як ними не вчинялись будь-які умисні дії, спрямовані на перешкоджання, втручання професійній діяльності журналіста. Не здійснювався контроль за змістом поширюваної інформації чи непоширенням інформації. Не вживались дії щодо примушування журналіста до замовчування суспільно необхідної інформації чи накладання заборони на висвітлення окремих тем, а також показу окремих осіб або поширення інформації про них. Не заборонялось критикувати суб'єктів владних повноважень. Зазначене підтверджується зібраними в ході досудового розслідування матеріалами та показаннями свідків.